Що вам відомо про Австралію? Напевне, її пейзажі або унікальні тварини. А що вам відомо про її суспільство, його політичний та економічний устрій? Довгі роки в Австралії зберігається репутація країни, де нічого не відбувається, або везучої країни. Так, в причинах високого розвитку південного континенту дійсно присутня частка везіння, однак справа не тільки в ньому. Хоча б тому, що з початку відкриття континент планувався як велетенська в'язниця, куди засилали злочинців. Найбільш очевидним майбутнім на кінець 18 століття для цієї країни було величезне гетто з бідним, нещасним населенням, де всі промишляють криміналом. Однак сталося все з точністю до навпаки. Мало того, що Австралія стала однією із найбагатших країн у світі, знаходячись станом на 2022 рік на 12-му місці за номінальним ВВП і на 11-му за ВВП на душу населення. Та ще й збудувала в себе максимально несприятливі умови для корупційних можливостей. Згідно з індексом сприйняття корупції від Transparency International, за підсумками 2022 року Австралія знаходиться на 13-му місці в рейтингу. Тобто є всього лише 12 країн у світі, в яких умови менш сприятливі для корупції. При цьому Австралія з показником в 75 балів спромоглася показати кращі результати, ніж Сполучене Королівство – 73 бали і Сполучені Штати – 69 балів. На жаль, наша країна ділить 116 місце в індексі із ще 7 країнами. Отож, існує 110 країн у світі, де корупції менше, ніж в Україні. Як же так сталося, що суспільство, створене з людей, які порушували закон, змогло еволюціонувати в одне з найбільш успішних, заможних і законослухняних? І чи дійсно Австралія настільки везуча і не має ніяких проблем? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися. Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Станом на 17 століття в англійському королівстві виникла проблема переповненості в'язниць, а разом з тим і необхідність зменшення витрат на утримання в'язнів. Також існувала потреба в робітниках для розвитку колоній, тому було прийнято рішення тим, що вчинили менш тяжкі злочини, замінювати ув'язнення на заслання в колонію. Спочатку це була територія сучасних Сполучених Штатів Америки. Однак у 1775 році ця територія розпочала боротьбу, щоб стати незалежною країною. Тому перед урядом Великої Британії виникло питання пошуку нового місця для того, щоб відправляти туди ув'язнених. Як варіант пропонувалася Західна Африка, однак клімат з ендемічними хворобами, як от малярія і жовта лихоманка, був настільки небезпечним, що влада вирішила недопустимим відправляти туди своїх людей, навіть злочинців. Як альтернативу запропонували Австралію. У січні 1788 року до Ботанічної затоки на південному сході Австралії прибуло 11 кораблів з каторжниками. 26 січня вони заснували табір у невеликій бухті Сідней, де зараз розташоване одноіменне місто. Колонію було названо Новий Південний Уельс. На момент заснування колонії відбулася подія, яка була немислимою для британської судової практики. Річ у тім, що хоч і в Британії тоді уже існували інклюзивні інституції, як право власності, верховенство права, можливість подати до суду, коли людина відчувала обмеження своїх прав, однак був нюанс. Вони розповсюджувались на законослухняних громадян. Коли людина ставала каторжником, вона втрачала всі ці права. Тобто, якщо обікрати каторжника, то за це, згідно із тодішнім законодавством, абсолютно нічого не було. І він не міг подати до суду на підставі того, що ця людина колись в минулому вчинила злочин. Розглянемо детальніше одну показову ситуацію. Була пара каторжників – Генрі і Сюзанна Кейбл. Під час перебування у в'язниці, очікуючи заслання, у них народився син.
Ця історія дуже розчулила одну леді, яка вирішила допомогти сімейству каторжників і зібрала для них пакунок з необхідними речами. Однак при прибутті до Австралії виявилося, що цей пакунок пропав. Наймовірніше його привласнив капітан судна. Здавалося, не можна нічого зробити, бо, як ми вже говорили, згідно з тодішнім англійським законодавством, каторжники не мали ніяких прав. Однак з цим був не згоден тамтешній суддівський адвокат Девід Колінс. Він вирішив розглянути цю справу, зібрати суд присяжних і несподівано виграв цю справу, змусивши капітана виплатити парі каторжників відшкодування. Така ситуація виглядала неможливою в тодішній Британії. Надалі норми права в Австралії стали більш досконалими, ніж в Європі. Однак ключова роль у цьому належала англійському праву, яке забезпечило Австралії подальший розвиток. І сьогодні ця країна, згідно з індексом верховенства права, який щорічно враховується World Justice Project, є одним із лідерів і знаходиться на 13-му місці станом на кінець 2023 року, поступаючись Австрії та Канаді. Але випереджаючи таку розвинену країну, як Японія, свою колишню метрополію, Великобританію та навіть Сполучені Штати, які знаходяться на 26-му місці. Україна ж у цьому самому рейтингу знаходиться на 89-му місці, випереджаючи Бенін, Албанію та Марокко, але поступаючи з Перу та В'єтнаму. До речі, ми зробили відео про те, чому у нас проблеми з верховенством права. В Україні відсутня невідворотність за скоєні злочини, і тому будь-які закони в суді не працюють. У цьому ж відео ми розповіли, як можна виправити цю ситуацію, адже верховенство права – це основа для економічного зростання. Жодні інвестняні, експортно-кредитні агенції, державні кредити для бізнесу і тощо не дадуть економічного розвитку, якщо суди не працюють. Країна-окупант же ж взяла рух на зниження в цьому рейтингу, і станом на кінець 2023 року вона зайняла 113-те місце, поступаючись С'єра-Леоне, Лівану, Гватемалі та Ліберії. Повернімося ж до умов формування австралійського суспільства та економіки. На початку колонізації каторжники тяжко працювали на виправних роботах, а результатами праці розпоряджалися охоронці та адміністрація. Ув'язнені отримували лише їжу для прожиття. Однак, як ви вже здогадалися, вони не були зацікавлені в тому, щоб продуктивніше працювати. Ніякі покарання до них не діяли, вони вже були ув'язненими. Тому новим ув'язненням їх не залякаєш. Удари батогами також не давали ніякої ефективності. А більше не було кого змусити до праці. Аборигенів було настільки мало, і вони проживали розпорошено по всьому континенту, що їх було і годі шукати з метою змусити до примусової праці. Тому, хоча й для охоронців було неприйнятним давати каторжанам можливість вільно пропонувати свої послуги і право на приватну власність, вони були змушені це робити під тиском обставин. На початкових етапах каторжникам було надано конкретні робочі плани. А після виконання цих планів вони могли вільно працювати на себе і розпоряджатися результатами своєї праці. Навіть охоронцям було вигідним надання більшої свободи для ув'язнених, оскільки, окрім того, що каторжники багатіли самі, вони робили багатшими і всю колонію. З часом виникла потреба обміну матеріальних благ, але грошей для цих цілей британський уряд не надав. Не забувайте, британці зовсім не планували, що засуджені будуть отримувати гроші за свою працю. Спочатку відбувався бартерний обмін, але згодом становився один товар, який став універсальним мірилом вартості – ром. Так, місцеві поселенці дійсно використовували алкоголь як замінник грошей. Його обмінювали на інші товари. Виробництво рому було повністю монополізовано офіцерами, яких прозвали «ромовий корпус».
були спроби губернаторів, призначених британським урядом, таких як Вільям Блай, ліквідувати монополію, а разом із цим і скасувати систему, яка дозволяла працюючим каторжникам займатися торгівлею. Однак місцеві монополісти підняли ромове повстання і змогли зберегти свої позиції. Самий же ж Блай був узятий бунтівниками під варту, а згодом відправлений назад в Англію. Хоча в цій історії кожна сторона дбала про особисту вигоду, але все ж таки можна побачити, що тотальне нерозуміння того, що колонії необхідна економіка, що людям потрібні стимули для праці, а також спроби ігнорувати місцеві суспільні норми та інституції, хоча тоді в новому південному Вельсі вони були ще в зародку, призводять до невдачі. У 1813 році один із лідерів ромового корпусу Джон МакАртур відкрив по той бік Блакитних гір нові пасовища для овець. Розведення овець і до того було вигідною справою в Австралії, а після стало іще прибутковішим. Людей, які нажили на вівчарстві цілі статки, стали називати скватерами – скотарями. Невдовзі каторжникам дозволили ставати підприємцями та наймати інших каторжників, а після відбуття покарання їм почали давати землю і відновлювати у правах. Навіть неписьменний Генрі Кейбл, про якого ми згадували на початку відео, зміг у 1798 році придбати готель і крамницю, а в 1809 році бути власником 9 ферм і понад 190 гектарів землі. Королівський уряд здебільшого мало цікавився, що там відбувається на далекому континенті, що давало можливість формуватися інститутам без втручання. Так, прибувши у 1819 році в Австралію, комісар із розслідування розвитку колоній Джон Томас Бік був шокований, якими широкими правами користуються каторжани, і виступав за скасування реформ. Однак нічого в нього не вдалося. Отримавши достатньо економічної свободи, екс-каторжники та їхні нащадки почали вимагати розширення політичної свободи, проведення виборів, де зможуть голосувати як рівні, а також створення представницьких інститутів, у яких вони засідатимуть. Поступово це давало свої плоди. У 1823 році владу губернатора було обмежено радою, до якої входили скватери, а також некаторжні представники місцевої еліти. Спочатку ця рада мала виключно консультативну функцію і надавала поради губернатору. З часом вона отримала повноваження впливу на прийняття законів для колонії і також повноваження у фінансовій сфері. Зокрема, вона могла обговорювати та впливати на питання формування бюджету. У 1831 році вперше було дозволено колишнім каторжникам засідати серед присяжних. Водночас колишні каторжники, їхні нащадки, а також численні вільні поселенці прагнули заборонити завезення злочинців з Британії, оскільки таким чином значно підвищувалася пропозиція робочої сили, що негативно впливало на заробітну плату колоністів. Своєю чергою скватери виступали за збереження низьких зарплат, однак зазнали поразки. У 1840 році завезення злочинців до Нового Південного Вельсу припинилося. У 1842 році створено законодавчу раду, 2/3 членів якої обиралися, решта призначалася губернатором. Екс-каторжники могли голосувати і боротися за місця в раді, за умови володіння достатньою кількістю майна, а воно було у багатьох. У 1856 році австралійські штати Вікторія та Тасманія стали першими у світі, де було запроваджено таємне голосування. Для порівняння, в Британії таємне голосування вперше запровадили у 1872 році, тобто на цілих 16 років пізніше, ніж колонії. А в 1902 році Австралія стала другою країною у світі, в якій виборче право отримали також всі жінки. Першою була у 1893 році Нова Зеландія. Традиція народного представництва й урядової підзвітності Україні зберігається і по цей день.
Так, журнал «Економіст», який проводить щорічне дослідження і розрахунок індексу демократії, за підсумками 2022 року поставив Австралію на 15-те місце у світі, вище за колишню метрополію, яка розташувалася на 18-му місці. У 1901 році Австралія прийняла конституцію та об'єдналася в одну федерацію з 6 колоній, створивши Австралійське королівство. Австралійська корона завжди належала тій самій людині, що й британська корона. Також країна отримала можливість вибирати власного прем'єр-міністра і вже офіційно мала значну автономію від британської корони. На той час на території континенту ром уже не відігравав функції грошей, але стабільної валюти не було. Жителі користувалися британськими фунтами, монетами місцевих приватних випусків, так званих токенів. Зрозуміло, що відсутність універсальної валюти становила певні складнощі для розрахунків. Тому в 1910 році було введено в обіг першу національну валюту Австралії – австралійський фунт, який поділявся на 20 австралійських шилінгів, а ті своєю чергою на 12 пенсів. Весь час свого існування він був прив'язаний до британського фунта. Спочатку 1 до 1, а потім був дещо девальвований. З часом в Австралії виникла потреба у новій валюті, яка буде ділитись згідно із десятковою системою. І 14 лютого 1966 року урядом тодішнього прем'єр-міністра Роберта Мендіса було введено нову валюту – австралійський долар. Ділився на 100 центів. Спочатку дана валюта була прив'язана до фунта стерлінга, потім до американського долара. Аж тільки у 1983 році було прийнято рішення скасувати прив'язку і перейти на вільно плаваючий курс. У зв'язку із прив'язкою курсу виникали певні складнощі. Так, у 1950 році через Корейську війну уряд США розпочав масово закупляти овечу вовну для пошиття одягу для своїх військових. А як ми знаємо, Австралія славилася своїм виробництвом вовни. То і ця країна стала основним постачальником сировини, що спричинило значне зростання попиту на овечу шерсть. А оскільки в ті роки вовна становила близько 50% всього експорту Австралії, то це ставило цю країну в серйозну залежність від коливання цін на дану сировину на світових ринках. З однієї сторони, підвищений попит призвів до економічного зростання всередині країни, але з іншої, підвищення цін на вовну зробило вівчарство прибутковішим за інші галузі, що призвело до відтоку капіталів та робочої сили з інших сфер економічної діяльності. У працівників вівчарства різко зростала заробітна плата, і це, звичайно ж, добре, коли в людей зростають доходи. Однак, насправді, це зростання було оманливим. Продуктивність праці не зростала, і коли працівники після отримання більшої кількості австралійських фунтів йшли їх витрачати, то кількість продукції на ринках залишалася такою самою. Як ви самі вже здогадалися, така ситуація спровокувала значне зростання інфляції. Розв'язати цю проблему спробував уряд уже раніше нами згаданого Роберта Мендіса. Він вирішив застосувати до поточної економічної ситуації кейнсіанський підхід, згідно з яким в період інтенсивного зростання урядові необхідно було підвищити податки та скоротити державні видатки, щоб зберегти економіку на рівному місці. Було введено 10% податок на прибуток всіх рівнів доходу, підвищено податки на продажі та на власність, а також скорочено значну частину державних службовців. Такі заходи допомогли приборкати інфляцію, але завдали шкоди економічному розвитку, особливо постраждав малий бізнес, підвищилось безробіття. Через це таке рішення назвали жахливим бюджетом. Дотепер тривають суперечки стосовно доцільності таких дій. Найчастіше критики стверджують, що зміни були прийняті занадто пізно і були занадто жорсткими. Стосовно ж вівчарства, то Австралія продовжує бути одним із лідерів у цій галузі. Протягом сезону 2021-2022 років країна займає 3-те місце за поголів'ям овець, поступаючи тільки Індії та Китаю.
І не тільки продукцією вівчарства. Багате сільське господарство Австралії. За підсумками сезону 2020-2021 років країна зібрала 33 мільйони тонн пшениці, що є 6-тим показником у світі. Україна з врожаєм 25,5 мільйонів тонн зайняла за цей самий період 8-ме місце. Що є особливо дивовижним, враховуючи, що більш ніж половина Австралії – це пустелі та напівпустелі. В чому ж причина, що країна з таким кліматом має вищі валові збори, ніж Україна з більшим потенціалом? В розмірі посівних площ? Ні, не тільки. У використанні більш сучасних тракторів і комбайнів. Так у нас також є підприємства, де здійснюється покупка сучасної сільськогосподарської техніки. На початку відео ми вже розповідали, що майже з моменту створення перших колоній в австралійських фермерів виникла стійка культура власності, з якого слідує і більш відповідальне ставлення. Коли кожен житель мав змогу володіти своєю землею, розпоряджатися нею, він був більше зацікавлений в тому, щоб підтримувати родючість протягом довготривалого періоду. Тому намагався усіляко покращувати свої посівні площі та пасовища. До того ж, в Австралії надзвичайно добре захищено право власності, і австралійський фермер міг спокійно планувати на довготривалу перспективу. І навіть якщо діти фермера не захочуть продовжувати його справу, фермер знав, що чим краще в нього земельна ділянка, тим дорожче його нащадки зможуть її продати, а отримані кошти інвестувати в іншу справу, якою бажають займатися. У нас же останні століття спочатку через окупацію царською Москвою, а потім комуністичною, селяни відчували себе зовсім не господарями на цій землі, а всього лише тимчасовими користувачами, тому й мало були зацікавлені в покращенні ефективності обробітку. З її здобуттям незалежності в Україні до 2021 року діяв мораторій на продаж землі, тобто було відсутнє право власникам розпоряджатися своїм майном. Власники паїв не могли продати землю чи купити, не могли взяти кредит під заставу землі для інвестицій у збільшення продуктивності. Лише з 2024 року є дозвіл на продаж землі юридичним особам, але зберігається заборона для іноземців. Навіть найманий працівник австралійського фермера, особливо після того, як британський уряд перестав завозити каторжників, був вільною людиною і мав можливість вибрати кращі умови праці. Чого не скажеш про селянина, якого забрали останній і змусили працювати в колгоспі за трудодні. Зрозуміло, що в таких історичних умовах, як наші, формувалася культура аж ніяк не довготривалого інвестування в сільське господарство, а якомога скорішого виробничого циклу. Та не варто впадати у відчай. Ми бачимо, як на іншому кінці світу серед людей, які були найбезправнішими у своїй колишній країні, змогли сформуватися інклюзивні економічні інститути з ринковими відносинами і повагою до чужих прав власності. І якщо рухатися в подібному напрямку, то й ми зможемо досягти набагато кращих показників. Як-не-як клімат в нас для цього більш сприятливий, ніж в Австралії. Яскравим підтвердженням вище сказаного слугує індекс економічної свободи, який щорічно розраховується Wall Street Journal і Heritage Foundation, згідно з яким Австралія також знаходиться поруч зі світовими лідерами. Розташувавшись на 13-му місці у 2023 році, вона поступається Фінляндії та Норвегії і випереджає Німеччину з Південної Кореї. Для порівняння, Україна за результатами 2021 року посіла 130-те місце і мала статус єдиної економічно невільної країни Європи. Також Австралія станом на 2022 рік зайняла перше місце у світі за видобутком літію – близько 61 тисяч тонн, значно випереджаючи своїх найближчих конкурентів – Чилі – 39 тисяч тонн та Китай – 19 тисяч тонн. Також країна знаходиться на першому місці у світі за видобуванням бокситів і четверта за видобутком вугілля. Є найбільшим у світі експортером залізної руди, алмазів, свинцю та цирконового концентрату. Австралія посідає друге місце у світі за експортом урану,
І третє місце за експортом золота та алюмінію. Дивлячись на розвинуте сільське господарство Австралії, її показники видобутку корисних копалин, а також те, що основну частку в експорті займає сировинна продукція, не варто вважати її відсталою аграрною країною. Насправді, сільськогосподарське виробництво становить тільки 3% від ВВП країни. Такий парадокс виник через те, що майже вся високотехнологічна продукція і послуги споживаються на внутрішньому ринку. Серед найбільших австралійських високотехнологічних корпорацій присутні Atlassian Corporation. Atlassian – це технологічна компанія, відома своїми продуктами для управління проєктами та спільної роботи, такими як Jira та Confluence. Фінансова компанія Macquarie Group, яка спеціалізується на банківських послугах, інвестиціях та фінансовому консалтингу. CSL Limited – глобальна біотехнологічна компанія, яка виробляє медичні препарати та вакцини. Відкрила свої представництва у Великобританії, Німеччині, США та Швейцарії. Також в Австралію охоче інвестують закордонні компанії зі світовим іменем. Так, корпорація Microsoft уже тривалий час має свої представництва в Австралії. А в кінці жовтня 2023 року стало відомо, що компанія впродовж наступних 2 років інвестує $3,2 мільярда у розширення в Австралії хмарних обчислень та інфраструктури штучного інтелекту. Хтось може сказати, звичайно, їм пощастило з природними багатствами. Але подумайте, чому багато африканських країн не менш багаті, але при цьому у них або диктатура, або регулярні громадянські війни? Можливо, справа все ж таки в тому, що громадяни цієї країни мають можливість самостійно покращити свій матеріальний стан. Доволі сильний уряд, щоб не допустити зростання впливу озброєних банд, але при цьому недостатньо сильний, щоб займатися тиранією власного населення. А також можливість для самореалізації. До речі, стосовно самореалізації. Австралія станом на завершення 2021 року зайняла 5-те місце у світі за індексом розвитку людського капіталу, який розроблений для порівняння і вимірювання рівня життя, грамотності, освіченості і довголіття, як основних характеристик людського потенціалу. Для порівняння Україна займає 77-ме місце зі 193 країн, знаходячись після Ірану та випереджаючи Північну Македонію та Китай. Індекс свободи преси, який вираховується організацією Reporters Without Borders, станом на 2023 рік в Австралії становив 78,24, що дозволяє країні розташовуватися на 27-му місці між Великобританією і, як не дивно, Молдовою. Тобто, хоча із за версією авторів рейтингу країна і не відноситься до світових лідерів за свободою преси, але надзвичайно близька до них. Україна ж з рейтингом 61,19 знаходиться на 79-му місці всередині списку між Гвінеєю Бісау та Еквадором. Ще однією з особливостей Австралії є її імміграційна політика. На відміну від західноєвропейських країн, які масово запрошують до себе мігрантів з метою перебороти старіння нації, Австралія підійшла до цієї ситуації більш точково. Із 1979 року було впроваджено систему пунктів, тобто балів, що дала можливість обирати більш кваліфікованих іммігрантів з кращою освітою, або саме тих професій, які були необхідні для економіки Австралії. Також перевага надавалася тим, хто вже має в Австралії родичів. Тобто, якщо в Австралії різко знадобиться багато інженерів та будівельників, вони пом'якшують міграційні вимоги до осіб, що володіють даною спеціальністю. Дані дії відбувалися з метою полегшення інтеграції новоприбулих в австралійське суспільство. На початку ХХ століття від іммігрантів очікувалося, що вони приймуть австралійський тип життя. Тобто цих людей називали новими австралійцями і очікувалося, що вони розпорошаться у натовпі, стануть невидимими.
Громадська думка старанно створювала образ нового австралійця, який якнайшвидше вивчив англійську мову і став послуговуватися нею, прийняв англосакську культуру, відкинув власні традиції, мову, одяг. З часом вимоги до асиміляції послабилися. Однак і досі, щоб переїхати жити в Австралії, потенційний мігрант має скласти екзамен з англійської мови. Одночасно з цим в Австралії домінує різко негативне ставлення до нелегальних мігрантів. Країна, яка з усіх сторін захищена океаном, витрачає багато коштів, щоб не допустити нелегальну міграцію. Оскільки в Україні зараз є значні проблеми зі старінням населення, до яких додається війна і масові біженці за кордон, як наслідок зростає відношення пенсіонерів до осіб працездатного віку. Починаються розмови про доцільність після війни залучати мігрантів. Але дивлячись за прикладом Франції, Швеції чи Німеччини, де збільшення кількості мігрантів призводить до зростання числа кримінальних злочинів або навіть прямої підтримки терористичних режимів, з'являється усвідомлення негативних сторін їхньої міграційної політики. Тому постає питання, чи можна здійснювати приймання мігрантів без підвищення кримінальних ризиків? І вивчення австралійського досвіду в цьому питанні може нам значно допомогти. Згідно з даними Business Insider, 7,1% від експортних доходів Австралії становлять доходи від експорту освітніх послуг. Австралія відома тим, що приймає безліч іноземних студентів у свої університети. Згідно з виданням Times Higher Education, за 2023 рік зі 100 найкращих університетів світу 6 знаходяться в Австралії. А оскільки іноземці сплачують повну вартість, то уряд зацікавлений у їх залученні. Ще один авторитетний рейтинг QS World University Rankings поміщає 9 австралійських університетів у топ-100. Австралійська система охорони здоров'я визнана однією із найбільш успішних у світі. Ефективність системи забезпечує поєднання державних та приватних провайдерів найрізноманітніших медичних сервісів та структура фінансування медичних послуг в Австралії. Як одна із найбільш успішних систем, австралійська поєднує в собі приватний і державний сектори. Найрізноманітніші медичні сервіси і послуги забезпечуються провайдерами як державної, так і приватної форм власності. Якщо в первинній ланці комунальні і державні амбулаторії, стоматологічні сервіси, продаж медикаментів та інші сервіси охорони здоров'я допомога забезпечується приблизно однаковою мірою приватними і державними провайдерами, то лікарні, тобто вторинна ланка, переважно представлені державними формами власності. 65% ліжок від загальної кількості в країні. Хоча є досить немала частка приватних лікарень – 30 929 ліжок або ж 35% відповідно. Фінансування медичних послуг в Австралії здійснюється на 70% за рахунок державного бюджету і на 30% приватно. Із кишені пацієнтів 17% витрат. Через приватні страхові компанії 8% і через план компенсації внаслідок нещасних випадків, тобто оплата витрат на лікування, реабілітацію, а також витрат внаслідок тимчасової непрацездатності при травмах, отриманих у дорожньо-транспортних подіях або на виробництві – це 5%. Загалом фінансування відбувається через податки. Напряму австралійці купують лише приватні страховки, які в залежності від обсягу наданих медичних послуг можуть коштувати від 1000 до 5500 доларів США на рік на сім'ю. Якщо говорити про пенсійну систему в Австралії, то у першу чергу варто відмітити, що вона в них трьохрівнева. Перший рівень системи пенсійного доходу в Австралії – пенсія за віком, забезпечує гарантований дохід. Пенсія за віком фінансується з державних прибутків на користь отримувача. Приблизно 75% австралійців, які досягли 65 років, отримують пенсію, яку виплачує уряд. Даний вид пенсії не залежить від трудового стажу та місця роботи. Основними критеріями для даних виплат є сімейний стан, кількість дітей на забезпеченні і наявності майна у власності.
Повний розмір державної пенсії через старість нині складає 500 австралійських доларів, тобто 12 тисяч 982 гривні на місяць на пенсіонера-одинака. І 900 австралійських доларів, тобто 23 тисячі 368 гривень на сімейну пару. Суми приведені станом на сьогодні і закруглені. Для порівняння середньомісячна зарплата в Австралії складає від 4,5 тисяч австралійських доларів до 6 тисяч. Це до податків. І 3200 австралійських доларів чистими. Повна пенсія виплачується тільки тим австралійцям, власність яких оцінюється менше, ніж у 160 тисяч доларів за умови володіння нерухомістю. У цю суму не включається ціна нерухомості. Або 280 тисяч доларів за відсутності нерухомості. Для сімейних пар і осіб, що не мають власного житла, встановлені інші норми. Якщо власність – дома, автомобілі, меблі, акції та інше – оцінена у велику суму, то розмір покладеної пенсіонерові державної пенсії зменшується відповідно до спеціальної формули, яка враховує розміри власності. Якщо у пенсіонера виявиться власності більше, ніж на визначену державою суму, то взагалі ніякої державної пенсії йому не призначається. Вважається, що йому слід жити на той дохід, який приносить або може приносити його власність. Другий рівень – це основа пенсійної системи – трудова пенсія. Була остаточно введена у 1992 році. Уряд зобов'язує роботодавців віком від 18 до 70 років і з доходом більше 450 австралійських доларів сплачувати 9% зарплати працівника в галузевий або приватний пенсійний фонд, або в страхову компанію, при умові, що працівник працює більше 30 годин на тиждень. Також існує пропозиція стосовно підняття розміру обов'язкового внеску до 12% з 2025 року. Третім рівнем є добровільна накопичувальна система. Уряд стимулює громадян до внесення добровільних внесків або у пенсійний фонд, або у страхову компанію на вибір громадян. Загалом в Австралії кожне підприємство, кожен банк намагається мати свій власний пенсійний фонд. Тобто фондів багато, і відрізняються вони умовами, розміром вступного внеску, відсотками, внаслідок чого в громадянина є можливість обрати фонд з найбільш зручними для себе умовами. Також у працівника є вибір – передати свої збереження на зберігання під визначений відсоток або інвестувати їх в акції і у випадку успішної інвестиції отримати більшу пенсію у майбутньому. Із цього ми можемо бачити ключові особливості пенсійної системи Австралії – це її варіативність, коли окрім стандартної системи виплат за віком, громадянин має можливість вільно обрати розміри платежів і умови під свої потреби. Конкуренція змушує різноманітні пенсійні фонди пропонувати більш вигідні умови для своїх клієнтів, щоб вони інвестували саме в них. Прибутковість. Клієнт пенсійного фонду має можливість вкладати кошти в розвиток, із якого отримуватиме дивіденди, що дає йому можливість мати більший дохід і почувати себе більш фінансово незалежним на старості, ніж його однолітки-пенсіонери з країн, де домінує солідарна система, які змушені залежати від малоздійснених обіцянок чергового політика-популіста. Тому й не дивно, що завдяки цим особливостям, згідно щорічного рейтингу найкращих пенсійних систем, які складають компанія Mercer та інститут CFA, за підсумками 2023 року австралійська пенсійна система була визнана 5-ю у світі за якістю. Україна поки що не є учасником цього рейтингу, але навіть найзатятіший оптиміст розуміє, що позиція сьогоднішньої пенсійної системи України була б, очевидно, нижчою, аніж середина. До початку пандемії Австралія була місцем мрії.
для туристів з усього світу. За підсумками 2019 року дохід країни від туризму складав 42 мільярди доларів США, що є приблизно 3,2% від ВВП, а це 8-й показник у світі. Особливість Австралії полягає в унікальній флорі та фауні, яка зустрічається тільки тут і більше ніде у світі, що значно полегшило інтенсивну рекламну кампанію, яку уряд почав проводити в другій половині ХХ століття. Слідом за цим розпочалося будівництво готелів та туристичної інфраструктури. Так, у 1988 році було збудовано Сіднейський акваріум. У 1995 році було завершено будівництво найдовшої у світі канатної дороги SkyRail Rainforest довжиною 7,5 кілометрів. І, звичайно ж, всесвітньо відомий Сіднейський оперний театр, який був відкритий особисто королевою Єлизаветою II 20 жовтня 1973 року і нещодавно відсвяткував своє 50-річчя. Однак станом на сьогодні Сіднейський оперний театр є візитною карткою Австралії, який в середньому на рік відвідують понад 8 мільйонів осіб. Житло в Австралії є гарною інвестицією для тих, хто бажає на ньому заробляти, але не для звичайного австралійця. Оскільки через нестачу житла у великих містах, як Сідней і Мельбурн, ціни на нього постійно зростають. У 2000 році вартість середньостатистичного будинку в Сіднеї становила приблизно 312 тисяч австралійських доларів, що за курсом того року було приблизно 177 тисяч американських доларів. А станом на 2023 рік медіанна вартість житла у тому ж місті становить 1,6 мільйона австралійських доларів, або трохи більше мільйона доларів США. Тобто вартість житла зросла у 5 разів. В той самий час, як середня річна заробітна плата зросла із 34 745 доларів до 50 436 доларів США. Тобто, якщо 23 роки назад коштувало як зарплата за 5 років, то зараз це зарплата за майже 20 років. Тобто з кожним роком середньостатистичному австралійцю стає все складніше зібрати собі на житло. Розповідаючи про Австралію, було помилкою не сказати ні слова про її корінних жителів. Хоча переселенці мали широкі свободи і можливості для законного захисту своїх справ, то аборигени отримали їх значно пізніше. Станом на сьогодні в Конституції Австралії немає жодної згадки про корінне населення. І це добре. Чому добре? А як же захист їхніх прав, спитаєте ви? А ми відповімо, що відсутність таких згадок – це якраз задля закріплення рівності всіх жителів перед законом. А будь-яка згадка окремої групи може слугувати підставою для дискримінації. І раніше в австралійській конституції було 2 згадки про корінних жителів. У першій було вказано, що аборигенів не можна враховувати при здійсненні перепису населення, а в другій, що темношкірі не гідні жити за законами білих людей і потрібні правила, які застосовувалися б тільки до них. Обидва положення були скасовані на референдумі 1976 року 91% голосів, в тому числі й аборигенами, які отримали виборче право у 1949 році. Отримавши рівні права перед законом, корінні жителі уже мали змогу вільно працювати, де вони побажають, і відкривати власні підприємства. Однак на практиці в них було набагато менше як матеріальних ресурсів, так і навичок і освіти. До того ж, система охорони здоров'я в регіонах, де вони проживають, працювала набагато гірше, що негативно впливало на їхню конкурентоздатність. У 2008 році новообраний прем'єр-міністр Кевін Рад офіційно вибачився за роки дискримінації, але очевидно, що аборигенам слів було замало. Вони почали вимагати грошових виплат.
Безумовно, якби прем'єр-міністр погодився б на цю популістичну вимогу, він зміг би отримати підвищення політичних рейтингів серед цієї групи населення. Однак проста роздача коштів серед осіб, які мають недостатні навички для їх ефективного використання, навряд чи допомогла б їм покращити своє становище. Скоріше б навпаки, зробило б їх економічно залежними від урядових виплат. Тому він прийняв набагато раціональніше рішення, а саме здійснивши інвестиції в поліпшення якості освіти та охорони здоров'я в резерваціях, що безумовно принесе більше користі в довгостроковій перспективі. Однак треба розуміти, що ефект від таких дій проявляється не одразу. І навіть сьогодні серед аборигенів набагато більша частка самогубств і кримінальних злочинів. Чи буде вирішена ця проблема в майбутньому, покаже час. Багато ризиків для майбутнього Австралії становить той факт, що їхній найбільший торговельний партнер – Китай. Так, за результатами 2022 року із загального експорту на суму 595 мільярдів австралійських доларів 175 мільярдів становив експорт в Китай, тобто 29,5%. Така сама ситуація з імпортом. 111,8 мільярда австралійських доларів з 417 мільярдів, тобто 26,8%. Пов'язано це з тим, що хоча Австралія і Китай знаходяться далеко один від одного, але тривалий час більшість країн в Тихоокеанському регіоні мали надзвичайно малу економіку для ведення торгівлі. І хоча Австралія культурно і політично є частиною західного світу, вона ніяк не може позбутися впливу КНР, який все частіше використовує економічний вплив задля отримання впливу політичного. Окрім вище перерахованих проблем, також можна згадати ще й щорічні лісові пожежі, які останніми роками стають все руйнівнішими. Отже, хоча Австралія і вважається однією із найкращих країн для життя, варто розуміти, що ідеальної країни не існує. Але австралійське суспільство готується до подолання всіх викликів у майбутньому. А чи вийде це в них? Час покаже. Із самого початку російського повномасштабного вторгнення Австралія категорично стала на бік України, що можна помітити по всіх її голосуваннях в Організації Об'єднаних Націй, приєднанні до санкцій проти держави-агресора, а також гуманітарної, фінансової та військової допомоги. Ще на початку повномасштабної війни уряд Австралії погодив постачання в Україну броньованих автомобілів Bushmaster PMV, які згодом отримали схвальні відгуки від українських військових через те, що забезпечують надійний захист екіпажу, особливо від підірвання на міні. Одним із останніх повідомлень про австралійську допомогу Україні була новина від 25 жовтня 2023 року про пакет військової допомоги у розмірі 20 мільйонів доларів США, до складу якої входять в тому числі протитанкова зброя, обладнання для розмінування, засоби боротьби з дронами, 3D-принтери з металу, які можна використовувати для друку запчастин. Отже, ми бачимо розуміння зі сторони австралійського народу нашої складної ситуації у протистоянні із небезпечним ворогом і готовність допомагати. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.